в історії інституту. На фоні війни, яка радикально змінила наше існування, примусила жити і працювати в екстремальних умовах, ми як установа і колектив в цьому році зробили певні кроки для забезпечення сталого функціонування інституту. Зокрема, обрано та затверджено директора інституту, затверджено оновлену редакцію статуту, оновлено склад дирекції, обрано новий склад вченої ради, отримано погодження на новий склад спецради по захисту докторської дисертації. Регулярно виходив наш журнал, всі 6 номерів часто. Відомчі і конкурсні наукові дослідження виконувались, хоча із обмеженням польових досліджень. Перше за новими правилами пройшли захисти дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії трьома випускниками аспірантури нашого інституту. Значна кількість наших працівників отримала на час воєнних дій підтримку західних країн і працює в наукових установах Словаччини, Польщі, Чехії, Великої Британії тощо. На конкурс пріоритетних досліджень 12.30 подано новий проєкт. Наразі в інституті 9 відділів і 5 лабораторій у складі деяких із них. Загалом інститут мав у 2022 році виконувати 20 НДР. Через скорочення фінансування в поточному році 5 із них на паузі. Це 3 проєкти НФДУ та 2 цільових конкурсних проєкти НАН України. Отже, дослідження проводились за 12 відомчими плановими НДР та 3 конкурсними проєктами. 2 з них 12.30 і 1 грант молодих науковців на 21-22 роки. 4 НДР закінчено у звітному році. Виконувалася одна гостовірна тематика. Беручи до уваги те, що результати роботи наукових відділів були детально представлені в доповідях і керівників, я прошу дозволити мені зупинитися лише коротко на головних результатах. Дослідження в інституті виконували за такими пріоритетними напрямками фундаментальних і прикладних досліджень. Квадратики різного кольору надалі будуть позначати один із 3 напрямів досліджень. Традиційно базою для досліджень з фауни, систематики, філогенії тваринного світу в рамках пріоритетного напрямку фундаментальних досліджень, вивчення фауни еволюційно-морфологічних основ філогенії та систематики тваринного світу є наукові фондові колекції інституту. Цю роботу забезпечує лабораторія науково-фондових колекцій, що входить до складу відділу ентомології. Фондові колекції інституту зоології нараховують наразі майже 7 мільйонів одиниць зберігання, об'єднаних в 714 колекцій, з яких 651 – систематична колекція. В них представлено понад 52 тисячі видів тварин, 20 класів. Типові екземпляри майже 4200 видів тварин нараховують близько до 22 тисяч одиниць зберігання, серед них полотипи майже 1400 видів. Еколого-фауністичні колекції охоплюють тварин понад 1600 видів. Нові надходження до колекції інституту за рік становлять понад 3 тисячі одиниць зберігання. Динаміка поповнення колекції за останні роки показана на слайді. Перше на облік поставлено 1 систематичну колекцію Бабка і 2 фауністичні колекції Бабко, Кіріченко-Бабко і Романа Світіна, Черній, Бабірський, Корнеєв. Продовжено формування ваучерної систематичної колекції короткоусих двокрилих 48 родин. Ці матеріали разом з фондовими складуть основу нової систематичної колекції двокрилих комах Прохоров. Продовжено формування банку цифрової колекції родини тортициди Лепідоптера України та червонокнижних видів комах для розміщення в національній мережі інформації з біорізноманіття Укрбін Калука. Колекція рівненського бурштину нараховує практично 5 тисяч зразків. Вона включає понад 300 родин артроподів, які належать до 32 рядів, у тому числі понад 150 типових екземплярних видів різних артроподів.
колекція інституту долучено 260 зразків бурштину з інклюзами рівненських зразків Перковських. Протягом 22 року співробітниками інституту було описано 32 нових для науки видів рецентних і викупних тварин, встановлено одну нову трибу та 11 родів. Корнієв, Попов, Вірковський, Назаренко, Варгович, Гумовський, Сімутків, Радченко, Олександр Григорович, Кузьмін, Дмитрієва, Світін, Аністратін. Проведено фауністичні, таксономічні та порівняльно-морфологічні дослідження ряду груп комах, а саме, цього року відкрито 17 видів, 5 родів та одну трибу викопних тварин – Терковський, Назаренко. Серед них найперша викопна безкрила оса Дрініїда та перший безкрилий представник ряду гіменоптера у бурштинової фауні України, для якої встановлено нову трибу у підродині Ападвініїди. Зараз ця примітивна підродина поширена виключно в Південній півкулі, зокрема на Мадагаскарі, на заході Кавської провінції, на сході Австралії, в Галапагосах та в Вальдівіанських лісах Анд, Терповських. Описано два нових види сучасних осетниць та мух повісюх – Корнієв, Северин та Валерій, Попов. Таксономічна ревізія плодових мух виявила новий род Rhagolites merzi в центрі Європи шляхом порівняння нуклеотидних послідовностей та детального вивчення морфологічних структур близьких видів з Північної Америки, Малої та Середньої Азії. Раніше цей криптичний вид змішували з уже відомими палеарктичними видами Корнієв. Разом з колективом авторів завершено роботу над червоним списком серфід Європи під егідою МСОП і ЄС. Опубліковано колективну монографію «Технічний звіт» – це Попов. Опубліковано чек-ліст тифритоїдних двокрилих фауни Хорватії, де вперше зареєстровано 24 види тифритоїдів, суттєво розширивши відомості про поширення українських стрічкокрилих та осетниць. Кам'янєва Корнієва. Чек-ліст це рік зареєстрованих на території України налічує 101 вид з 17 родів за найсучаснішою класифікацією. Підготовлено список інвазивних видів цей рік в Україні. Кабицький. Триває вивчення нематод-паразитів рептилій фауни України та деяких віддалених регіонів світу, що призвело до відкриття трьох нових видів роду Космоцерка та трьох нових видів роду Радіас з території Південної Африки. Проаналізовано додаткові дані щодо філогенії трьох різних груп нематод. Встановлено, що рід Камалянос є специфічним до пісноводних риб і його таксономічний статус потребує перегляду. Світін. Описано два надзвичайно трогломорфних нових види колембол з глибини 1100 метрів печери Сніж на Кавказ. На слайді. Проаналізовано драйвери формування різного ступеня трогломорфних ознак для родини Апаралітіди, класифіковано життєві форми печерних колембол цієї групи Варгович. У циклопоїдних копепод циклопс від свинус виміряли швидкість крейсерського плавання та реакцію уникнення хижаків, а також споживання кисню. Для обох типів плавання виявлені експоненційні залежності між температурою, швидкістю та частотою локомоторних актів. Світлічно. Із прісноводних струмків дельти річки Самур вперше описано суто прісноводний вид роду Плятрикаспія родини гідробії. Висунуто гіпотезу про існування дельти річки Самур локального рефугію для реліктових мотокаспійських видів прісноводних безхребетних. Амфіпод, мізіт, ізофорд, аністратин. Продовжено дослідження фауни екології поширення наземних молюсків в Україні та моніторинг розширення реалів інвазивних видів у Східній Європі, зокрема тандона кушеня на слайді. Балашов. На матеріалах фауни України та світу проведено фауністичні, таксономічні та порівняльно-морфологічні дослідження харцидоїдних, Гумовський, Фурсов, Сімутків, Кліменко та іхнюмоноїдних їстців Варга, Нужна, Калюжна, Мурашок, Радченко, Олександр та Оскар Бронід, Стецун. Перше
для фауни України вказано 47 видів їстів і пневмонів. Варто. Встановлено нові біологічні особливості паразитичних перетин частокрилих, зокрема наявність лише однієї личинкової стадії у їстів трихогроматид роду моноктохета, умовський фурсов, та особливості поведінки біології будови репродуктивної системи самок новоописаного їстця і пневмоніда варми. На прикладі крематогастер субдентата показано, що деякі мурашки можуть набути ознак інвазивних видів в урбанізованому середовищі. Олександр Радченко. Перше, для Закарпатського регіону узагальнені дані власних колекційних зборів щодо видового складу та просторового розподілу хижих кліщів фітосіїд та типами життєвих форм рослин-хазяїв. Солодочка. 7 видів тетраніхових кліщів, перше зареєстрованих в Україні, запропоновано до реєстрації в світовій базі Spider-Mites-Web. Для 6 видів павутинних кліщів зареєстровано 9 нових рослин-живителів. Перше складено контрольний список тетраніхід Закарпаття. Це 28 видів з 10 родів, частина яких є новими для України. Проаналізовано стан фауністичних комплексів паразитів диких копитних у заповіднику Асканія Нова та Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника Харченко, Свілінська, Кузьміна, Олега. Досліджено морфологію та підтверджено діагностичні ознаки паразита зелених жаб, нематоди і казієла неплекта та роду і казієла в цілому. Завершено спільно з Свідіном і Дюпре обіс трьох нових видів нематод роду Рабдіас, паразитів трав'яних жаб у Південній Африці. Рабдіас Атос, Партос, Араміс, вже бачили. Кузьмін Дмитрієва. Досліджено герметологічний матеріал від звичайних шпаків міста Ростова, сірих журавлів, Асканія-Нова та граків. Три види гельмінтів від журавлів та три види нематод від граків знайдено в Україні вперше. Лисицина, Корнюшин, Гребінь, Сирота, Соколова. Також продовжено дослідження герментофауни риб та молюсків річки Десна, жаброногих раків Артемія Саліна, Солоних озер міста Слов'янська, Кузьміна, Лисицина, Гребінь, Кузлай, Лосів, Лисенко і Васюк. Визначено герментологічний матеріал від гололобої нотодені, зібрана на українській антарктичній станції Академік Вернадський. Виявлено 27 видів гельмінтів. Екстенсивність інвазії риб гельмінтами 100%. Структура групувань паразитів нототені за 6-річний період 14-21 роки зазнала змін. Кількість домінуючих видів гельмінтів, екстенсивність інвазії більше 50%, зросла з 7 в 14-15 до 9 видів у 20-21 роках. Кузьміна, Кузьмін, Лисицин. Проведено аналіз угрупувань гельмінтів бентосних та пелагічних кіскових риб Західної Антарктики. Загалом у 12 видів кіскових риб виявлено 22 види гельмінтів. Проведено порівняльний аналіз угрупувань гельмінтів трьох видів кіскових риб. Результати опубліковано. Кузьміна та інші. Продовжено дослідження стану фауністичних комплексів паразитів диких копитних, ряду амфібій, рептилій, птахів, риб та безхребетних. Встановлена ступінь зараженості тварин різних регіонів нематодами, цистодами, скреблянками і терматодами. Досліджено 9 фонових видів іфтіофауни річки Десна. Виявлено 17 видів паразитів. Харченко, Кузьміна, Кузьмін, Слівінська, Гребінь, Лисицина, Сирота, Осіб та Дюк. Європейський ареал Сиворакші з 80-х років 20-го століття скорочується. Часові моделі створені для трьох інтервалів до 80-го року, 85-2009-2010-2020 показують скорочення екологічно придатних для таких територій з 86 до 44%. Розглянуто фактори, які могли сприяти погіршенню ситуації для цього виду.
допускається, що основним драйвером сучасного ареалу северарчів в Україні є зміна клімату, зокрема її швидкість. Роль швидкісних змін клімату на динаміку поширення окремого виду продемонстровано в науці вперше. Розроблені спеціальні математичні алгоритми і статистичні програми, що дозволяють проводити розрахунки транзитивно-трансверсивного зсуву і трансформувати ці дані в електронні таблиці. Доведена неоднозначність зсуву в різних родинах ссавців, навіть в тих еволюційних аренах, в яких є палеарктика. Це означає принципову неможливість створення універсальної формули молекулярного годинника межеля. Засобами геометричної морфометрії встановлено напрямки морфологічної диференціації у вимерлих середньопейстоценових полівок мікротусні валоїдис з території України, а також запропоновано сценарій заміщення цього виду рецептами представниками мікротус, попова та цивільно в складі колективу авторів. Показана залежність мінералізації скелета кінцівок ящерок родини ангоїди, зокрема рудиментарних елементів від функціонального навантаження. Уточнено взаємодію розвитку м'язів голови та шиї гантелі з раннім скостенінням базальної пластинки та піднебінно-квадратного комплексу. Аналіз дискретних часових символів виявив внутрішньовидові і міжвидові варіації ембріональних стадій розвитку представників родини лацертіди. Яригін в складі міжнародної команди авторів. Підтверджено гіпотезу, що додатково носова порожнина виникає в печках пісочника неоплоксивосприятелість як окрема незалежна структура під ніховою ямкою і лише пізніше з'єднується з основною ніховою порожниною. Формування додаткової носової камери відбувається за рахунок часткової деградації нікового епітелію з подальшим його відновленням. Степанюк та Стєлова. За даними аналізу стабільних ізотопів вуглецю та азоту, показано, що розмір ізотопної ніші у сучасних хитоподібних і калкана зменшився в 4 рази в порівнянні зі станом 1500 років тому, що відображає фундаментальний зсув і загальну деградацію екосистеми Чорного моря. Показано, що військова діяльність на морі з кінця лютого до серпня призвела до збільшення кількості викидів китоподібних двічі у порівнянні з середнім рівнем викидів в попередні роки. Проведено розтини, дослідження триває. Історія промислу морських ссавців у Чорному морі свідчить про його значущість у стародавні часи. Валує Генч Гордін в складі колективу співавторів. Проведено гіс-моделювання низки видів, що значно відрізняються за способом життя – попелиць, черепах, смугача та деяких інших. З'ясовано ключові чинники, які формують екологічні ніші цих видів – калюжна, некрасова, титер, морозчавич. Проведено визначення зооархеологічних матеріалів археологічних пам'яток 6 областей України. За оригінальною методикою зроблено палеоклімматичні реконструкції Яніш. Також вона в складі міжнародної групи досліджувала зміни розміру пантера філе в історичному минулому, в тому числі на території сучасної України. Шановні колеги, хтось не вимкнув мікрофон і це фонить аж на всю залу. Будь ласка, зробіть це зараз. Дякую. Визначено динаміку ареалів для 92 видів гніздових птахів лісової та лісоступової зони України. Ареал 38 видів зменшився, ареал 54 розширився. Основною причиною змін є антропогенний фактор. Гавріс Боярчук. Оцінено роль природно-заповідної мережі північно-західного приазов'я у збереженні фауни птахів регіону Дядичева. Визначено сучасний стан раритетних видів птахів на зимівлі у південному лівобережжі України Андрющенко. Представлено у
Учаснені карти гніздових ареалів 8 видів гусеподібних. Для Мартини, звичайно, проведено вивчення філопатрії до місць зимівлі та їх зміна. Опрацьовано 523 нових звороти. База центру кільцювання наразі складає понад 17 тисяч зворотів. Полуда, Маркова, Кусенко. З використанням фотопасток та кольорового мічення вивчено статевий розподіл вкладу у потомство у жовтоного Мартина. На колоніях цього Мартина в Польщі та Україні виявлено кореляцію між типом стації та формою і положенням його гнізд. Уточнено значення омелебілої як можливої гніздової та кормової стації для різних видів птахів, трансформованих в ландшафтах Польщі та Чехії, Атамасі. Опубліковано перший комплексний еколого-фауністичний опис рукокрилих Центральної України. Фауну рукокрилих північно-західного Причорномор'я вперше описано у репродуктивний період на оригінальних даних. Узагальнено результати перших інвентаризаційних досліджень хіроптерофауни в РПП Кременецькі гори, Орлівська, Воробій, Савченко. Проаналізовано дані щодо впливу 19 біотичних та абіотичних факторів на вибір земноводними водойми для розмноження. Це важливо в першу чергу для рідкісних та малочисельних видів Коцержинська, Синявська. Встановлено сучасний видовий склад рибного населення річок Правобережного Полісся, оцінено поширення як інвазивних чужородних видів, так і неолімнетики. Серед чужорідних видів найбільш успішними в регіоні є карась сріблястий та рудань-головешка у Зокольні Коломійця. Завершено аналіз трендів чисельності 130 видів птахів водно-болотного комплексу Азово-Чорноморського регіону України на даних багаторічних синхронних обліків після гніздовий період, серпневі обліки. Розроблено рекомендації для підтримки рідкісних птахів та дії з охорони самих угідь. Окремо розроблено рекомендації по вдосконаленню моніторингу за програмою синхронних обліків. Отримані результати не мають аналогів у Східній Європі, як за кількістю опрацьованих даних, так і за якістю висновків та рекомендацій. Костюшин, Чернічко, Вінокурова, Васильівська. Досліджено поширення 12 модельних видів савців. 3 види ЧКУ, 6 регіонально рідкісних видів та видів Бернської конвенції. Надано рекомендації щодо оновлення списків регіонально рідкісних савців Волинської та Львівської областей міста. Вперше для України проведено детальне картування ховрака європейського. Зареєстровано 6 популяцій у Вінницькій та 13 популяцій у Чернівецькій областях. Опубліковано дата-сет у мережі GBF Русів. Досліджено просторовий розподіл ключових видів вітчизняної мисливської фауни в залежності від ландшафтно-географічного та соціально-економічного районування України Смагель-Рожко. Оцінено видовий склад, чисельність та територіальний розподіл, а також статус птахів роду Анцер в середньому подніпрові та Веденку. На слайді перелічено ряд заходів щодо охорони управління. Охорони управління та використання мисливських видів птахів у гірлових зонах річок північно-західного Приазов'я, які розроблено Раїсою Чернічко та Володимиром Попенком. У 22-му році мали виконуватись 8 конкурсних тем, 5 НДР залишилось без фінансування. Конкурсні програмні цільові проєкти. Виконувались 3 конкурсні теми НАН України, а саме. Межа конкурсної тематики, її назва на слайді, проаналізовано та узагальнено наявні та нові дані щодо різноманіття, структури та актуальних ризиків трансформації природних екосистем України. Окреслено коло чинників та механізмів впливу, зокрема інвазивних чужорідних тварин на модельні зоозмози, визначено головні ознаки і тренди дестабілізації біологічної рівноваги, спрощення або деградації екосистем. Побудовано попередні прогнози розвитку існуючих та появи нових загроз біологічної безпеки.
Намічені підходи до обґрунтування заходів збереження біорізноманіття, аутентичності структури фауни України. Запропоновано першочергові заходи щодо запобігання трансформації регіональних зооцінозів під впливом змін клімату, пресоінвазивних видів, безхребетних та хребетних тварин. Опубліковано 10 наукових праць, отримано 2 акти впровадження. Адміністраторку та колектив АПУ. Цього року завершено один молодіжний проєкт, його назва на слайді. При вивченні паразитофауни інвазивно-червоновухих черепахів в Україні вперше для Східної Європи виявлено тримантуду, яка має північноамериканське походження. Експериментальні дослідження показують низьку ймовірність перехресного зараження гельмінтами двох видів черепа. Тим не менш, за певних обставин, вплив чужоритного паразита на аборигенний вид черепа може бути катастрофічним в світі. На першому етапі виконання конкурсної теми, назва якої на слайді, досліджено 11 видів хазяїв, серед яких 6 видів амфібій та 5 видів рептилій. Ідентифіковано 46 видів паразитів, отримано сіквенси 8 видів, географічне розташування всіх визначених паразитів опубліковано в базі ЧБІВ. Сирота Світін Дмитрієва Марущак. 28 запитів міністерств, відомств та організацій інститутом було надано інформаційно-аналітичні матеріали, експертизи, довідки та погодження з різних питань використання та охорони тваринного світу та з питань організації ряду об'єктів ОЗЕ, в тому числі в контексті смарагдової мережі. Фахівці інституту є членами РАД 12 заповідників і парків, постійної комісії Київської ОДА з питань створення нацпарків, членами європейських і інших міжнародних робочих груп зі збереження окремих видів тварин, МСОП, Рамсарських угідь, Євробац, Конвенції з оборони біорізноманіття Європейського китового товариства тощо. Всі аспекти експертної діяльності перелічити дуже складно. Core Collection, Clarivative Analytics, співробітниками нашого інституту загалом вже опубліковано майже 1600 статей, якщо точно 1579. Публікуючи, не забувайте правильно ставити свою афіліацію. Це допомагає нам досягати таких результатів. Це роботи, що вийшли цього року, які розподіляються по квартирах. Бачите, що чим вище квартир, тим більше в наших публікацій. Переважна більшість робіт опубліковано в галузі філогенетики, геноміки, ентомології, далі йде паразитологія, зоологія тощо. Порівняно з минулим роком стало більше ентомологічних, а менше зоологічних статей. Співробітники нашого інституту друкуються переважно в наступних журналах. Міжнародне співробітництво. Інтенсивність співпраці з міжнародними установами і колегами в 2022 році не знизилась, але мала певні особливості, які визначали дистанційну роботу. Натомість можливість онлайн-спілкування дозволяє підтримувати традиційні форми співробітництва, виконання спільних досвідів в рамках угод між інститутами та між академіями, участь у виконанні проєктів міжнародних фондів, обмін спеціалістами, обмін науковим матеріалом, публікаціями, друкуванням наукових статей або монографій співавторстві з колегами з зарубіжжя. Здійснюється пряме співробітництво з науковими освітніми закладами Польщі, Чехії, Німеччини, країн Балтії тощо. Незважаючи на обставини, фахівці інституту в поточному році підтримували наукові контакти з колегами за кордоном, активно друкувалися в зарубіжних періодичних виданнях, було значно менше очного спілкування, в тому числі і на міжнародних форумах. Однак впродовж року стажування провідних наукових центрів Словаччини, Польщі та США перейшли 8 співробітників інституту. На слайді представлені світлі обличчя деяких наших колег, що працювали за кордоном. У поточному році наші співробітники представили 95 доповідей, взявши участь у 58 наукових конференціях та семінарах.
40 з них були за кордоном, 8 міжнародних на території України, 10 українських. Лише частину з них довелося відвідати особисто. Кравченко, Кузьміна, Слівінська, Корнієв. Координація. Як провідний зоологічний центр інститут координує і скеровує наукові дослідження у інших академічних та позаакадемічних установах, навчальних закладах України, консультуючи планування науково-дослідних тем, тем докторських та кандидатських дисертацій та здійснюючи рецензування та апробацію дисертацій, підготовлених за спеціальностями зоологія, ентомологія, паразитологія і гімнетологія. Значення такої роботи підкріплено успішним функціонуванням при Інституті спецради із захисту докторських дисертацій. Фахівці інституту викладають у вишах України, є членами редколегії, рецензентами профільних журналів в Україні і за кордоном, готують аспірантів, магістрів, виступають членами спецради інституту і інших установ. У звітньому році під науковим керівництвом наших фахівців виконувалися курсові, дипломні роботи бакалаврами, магістрами вітчизняних і зарубіжних ВНЗ. Уже 5 років, 17-го, ми співпрацюємо через національну мережу з біорізноманіття «Укрбійм». Велике значення для координації досліджень мають наукові товариства, які об'єднують провідних фахівців різних установ. На базі інституту – це Українське ентомологічне товариство і Українське наукове товариство паразитологів. Діяльність Ради молодих дослідників у 22-му проходила в умовах військового положення, тим не менше Рада організувала та провела блискучу наукову конференцію молодих дослідників-зоологів. Ця конференція проходила онлайн 11-12 жовтня на платформі Zoom на базі Інституту зоології. За два насичених дні конференції представлено 17 доповідей 21 учасником з 3 країн, 9 міст, 13 установ. Випущено дуже змістовний збірник тез. В аспірантурі інституту проходили підготовку 14 осіб. Троє закінчили навчання, двом надано академвідпустку, 9 атестовано на наступний період. Набору в 22-му році, на жаль, не було. Протягом 21-22 навчального року для аспірантів 1 та 2 курсу були організовані проведені заняття, здійснено поточний та підсумковий контроль відповідно до навчального плану. Керівник цієї групи і гарант ОНП Ігор Ігорович Цивірів. У 22-му році вийшла друга одна монографія, 161 наукова стаття, з них у виданнях, що входять до міжнародної бази даних, 97 статей, це 60% рівня. Також вийшло 8 довідкових видань та одна наукова збірка. Співробітники інституту брали участь у двох колективних вітчизняних монографіях та одній іноземній. У 22-му році підготовлено і випущено 6 номерів журналу «Cell Diversity». Усі вийшли друком вчасно. Ми реферуємось у Scopus та входимо до категорії А списку фахових видань МОН. Вітаю всіх! Цього року журнал з'явився в Саймагу. Ми маємо позицію в квартирі 3. Кольорові ілюстрації, які є в кожному номері, поліпшують зовнішній вигляд видання і привертають увагу науковців та аматорів. Річна статистика роботи редакції журналу представлена на слайді. Можна бачити, що відхиляємо ми статей більше, ніж друкуємо. Це значить, що стоїть досить щільний фільтр для статей, які ми друкуємо. Динаміка перегляду статей читачами в деталях виглядає таким чином. Крім зоодайверсіті, в інституті стараннями Корнієва публікується електронне видання «Українська ентомофауністика». Мартинов опікується виданням Українського ентомологічного журналу. Ми також є співзасновниками «Пранти» і бюлетеня «Ром». Відділом інформації забезпечується практично безперебійна робота комп'ютерного обладнання інституту.
Інститутська мережа нараховує майже 100 робочих станцій, це нараховуючи користувачів Wi-Fi з ноутбуками і телефонами. Провідний науковий співробітник відділу паразитології, протобіологічних наук. Юрій Юрійович Кузьмін постійно поновлює веб-сторінки інституту. Гляньте після доповіді, що там зараз. Досить оновлено. Вельми активна сторінка інституту на Фейсбуці. Понад 1600 користувачів. Популярність нашого центру зростає. Посилання на користування обладнанням стають нормою в статтях та монографіях. Загальний фонд бібліотеки сьогодні нараховує більш ніж 172,6 тисяч книг. За рік надійшло всього близько 413 примірників, з них книг українською та російською мовами 226 одиниць, іноземними 42 книжкові одиниці, авторефератів 22, дисертації 3. Іноземні періодичні видання отримані шляхом обміну з відділом міжнародного книгообміну Вернадки, близько 50 книжкових одиниць, періодичні видання отримані в дар 70 примірників. Періодичні видання та газети України не передплачували. За обміном ми отримуємо гідробіологічний журнал та рибогосподарську науку України. Основним джерелом поповнення бібліотечних фондів є подаровані книги, переважно більшість з яких подарували співробітники. Надходження поточного року – це головним чином бібліотеки Ігоря Андрійовича Акімова та відділу наукової через Ігоря Ігоровича Зеверіна. З Інституту енциклопедичних досліджень НАН України надійшов наступний том енциклопедії сучасної України. Також бібліотека поповнюється виданнями з видавництва «Академ періодика» та «Наукова думка». Незважаючи на обставини, основною роботою протягом року була рекаталогізація шляхом переносення даних із традиційного паперового каталогу до електронного. На даний момент в нашому є-каталозі на сервері Вернадки знаходиться понад 46,5 тисяч записів, за рік додано майже 3 тисячі. Незважаючи на обставини, бібліотека продовжує обслуговувати читачів ПРБА в межах міста. На запити віддалених читачів сканували статті, всього відскановано близько 1000 сторінок. А ось деякі інші надходження до нашої бібліотеки видані трудами наших співробітників. Щодо кадрового складу, то загальна чисельність співробітників зменшилась на одну людину, складає 163 без сумісників, з них 118 наукових, докторів наук 17, кандидатів наук 69, без наукового ступеня 32. В інституті працює 3 член-кореспондента НАН України, ще один член академії працює за сумісництвом. Середній вік наукових працівників 52,5 роки, в тому числі докторів наук без врахування членів академії 64 роки, кандидатів наук 50, майже 51 рік. Стипендії НАН України та президента України для молодих вчених отримували 3,3 співробітника відповідно. Вадим Васильович Корнюшин присуджено стипендію президента України для видатних діячів науки. В 2 році проведено 3 захисти докторів філософії через Раду спецради. Це не одруківка. І рік народження, і рік захисту. Все так є. Дані за роками для співробітників інституту на слайді. Фінансово-господарська діяльність. За традицією, яку започаткував Віталій Олександрович, продовжуємо відстежувати фінансову температуру інституту. У 2012 році у нас було 223 співробітники. Бюджет інституту складав трохи більше 2 мільйонів доларів США. Сьогодні нас лишилось 163 людини. Порівняно з минулим роком бюджет інституту знизився більше ніж на 13 мільйонів гривень, а в доларах наближується до історичного мінімум за 15 років. Основою фінансування інституту є бюджетні кошти, які складали протягом 15 попередніх років максимум до 92,4% фінансування. Решта було спеціальний фонд.
Сьогодні бюджет складає 98%, а спецфонд всього 2. Як ви можете бачити, такий розподіл є поки що рекордно несприятним. Якщо розглянути складові спеціального фонду, то видно, що цього року гранти та договори складають лише 25% спецфонду, в той час як орента майже 75%. Цього року частка витрат на зарплату складає майже 98%, решта видатків, відповідно, дуже страждають. Поступові, обладнання, відрядження зійшли на нівець. У зв'язку з таким перерозподілом джерел спецфонду на заробітну плату пішло 19%, на комунальні послуги майже 60%. На превеликий жаль, з 2017 року ми досі не маємо змоги бодай частково зробити дітей співробітників. Продовжуємо відслідковувати рейтинг інституту на Сеймар. Минулого року серед державних українських наукових центрів Overall Quality Ranking наш інститут займав 9 місце. Серед східноєвропейських наукових установ 110 місце. Цього року знов-таки серед державних українських установ наукових центрів Overall Ranking Сеймагу наш інститут займає вже 3 місце. Серед східноєвропейських наукових установ 85, були на 110. А за показниками саме дослідницької діяльності ресерч-рейтингу, минулого року ми займали 4 місце в Україні і 53 у Східній Європі. Цього року вийшли на 2 місце, а фактично 1. Бо під аватаром НАН України ховаються десятки інститутів з несамостійною афіліацією. І на 51-му місці у Східній Європі. Минулого року Сеймагу бачив наші публікації у 52 журналах. Цього року нашими публікаціями охоплено вже 67 наукових журналів, реферованих ВОЗ та Скопус. Для того, щоб відбувся сьогоднішній звіт інституту, весь рік плідно працювали всі співробітники, включно з завідувачами, адміністративно-господарською частиною, всі служби забезпечення життєздатності установи. Щиро дякую всім за професійність. Хочу подякувати Корнієву та колегам за Укрбін та за Zoodiversity, Зеверину Вольдіну та колегам за освітню програму. Калюжні, Маркові та колегам за роботу Ради молодих дослідників. Експерту Clarivative Analytics в Україні Ірині Олександрівні Тихонковій за надану інформацію стосовно публікаційної активності інституту. Галині Андріївні, Бородіцьке, Наталі Сергіївні Філімонові, Олегу Вікторовичу Цудзіновичу, видавничому дому Академперіодика всі колеги за журналом. Це садміну Дмитру Петровичу Гуляєву за те, що все працює як слід, навіть зараз. Вікторія Анатоліївна, традиційно щиро дякую за все. Віталію Олександровичу дякую за довіру та делікатну підтримку на всіх стадіях мого короткого перебування на позиції його заступника. Такі справи, дорогі колеги, щодо офіційного річного звіту. Дозвольте мені наприкінці поділитися з вами деякими думками щодо нашого буття. Зрозуміло, що 2 роки ковіду та 10 місяців війни не змогли минути для суспільства і нас, колективного інституту, без наслідків. Екстремальні умови були і залишаються травмуючими. Але за підсумками минулого року можна сказати, що вони, на щастя, не стали руйнівними. Ми не лише зберегли найцінніше – кадри фахівців, а і загартувалися і набули деякі нові корисні навички. По-перше, ми навчилися ефективно працювати і комунікувати дистанційно за час ковідних обмежень, що дуже згодилося нам з початком війни. Розвиток
розповідь про те, як працювали наші служби життєзабезпечення інституту навесні, заслуговує на окрему пісню про героїв. По-друге, за відсутності польової роботи ми навчилися вкрай ефективно знімати нову інформацію зі старих колекцій і накопичених первинних даних. По-третє, ми спромоглися не лише зберегти, а навіть поглибити зв'язки з закордонними колегами і інституціями. І це зовсім не все. Кажучи коротко, за умов критичного існування протягом звітного року ми зуміли вижити і продуктивно працювати. Тобто зуміли майже неможливе зробити можливе. Чи зможемо ми жити і продуктивно працювати в наступному році, покаже майбутнє. Зі свого боку, хай воно буде світлим, з наступаючим новим роком. Зичу всім здоров'я, наснаги, успіхів, щастя. Дякую за увагу.